Турбота про дітей – одне із головних завдань держави, а найбільшої уваги потребують особливі дітки, які не повинні залишатися наодинці зі своїми проблемами. З метою створення для такої малечі необхідних умов для навчання та розвитку в освітніх та дошкільних закладах почали відкривати інклюзивні групи. Саме така з'явилась нещодавно в Мирнограді, в дитячому садку номер 7 «Посмішка». Її відкриття пройшло досить урочисто. Привітати дітлахів, їхніх батьків та вихователів завітала помічник народного депутата України Євгенія Геллера Алевтина Жук. Звичайно ж, не з порожніми руками, а з цінними подарунками. Основной задачей государства это, конечно же, является задача воспитания и образования нашего подрастающего поколения. И сейчас в ходе проведения реформы, которая как раз и направлена на то, чтобы наши дети получали больше образования, особенно дети, которые имеют инвалидность, чтобы они не были оторваны от общества. Эти особые дети, им хочется немножечко сделать комфортнее условия пребывания. И я думаю, что наш подарок, который мы сегодня принесли в эту группу, будет тому способствовать. Сегодня я хочу поздравить весь педколлектив детского сада с знаменательным таким событием, потому что это еще один шажочек впереди в плане роста садика, в плане его развития. Відкриття інклюзивної групи – радісна подія як для вихователів, так і для батьків, адже це дасть можливість належним чином приділити увагу кожній особливій дитині. Очень хочется поблагодарить в первую очередь городской совет и депутатский корпус, отдел образования, ну и, конечно, нашего народного депутата Евгения Борисовича Геллера. Потому что уже сложилась такая добрая традиция, что он всегда на все наши значимые мероприятия всегда приходит не с пустыми руками. Вот и сегодня этот телевизор – это просто необходим для осуществления педпроцесса для воспитателей. Мы работаем командой для того, чтобы наши детки были щасливі. І спасибо всім людям, хто нам в этом помог. Сьогодні до інклюзивної групи ходить 15 дітлахів, батьки яких неабияк задоволені умовами, що створені в дитячому садку. Стане в нагоді у виховному та навчальному процесі і корисний подарунок від нардепа. Я дуже рада, що відкрилась така група, що у нас тепер є можливість посещати садик. Очень атмосфера такая тут теплая. И воспитатели очень доброжелательные, заботливые. Это очень приятно, что теперь у нас есть телевизор. Мы можем смотреть мультики и чувствовать себя как дома. Большое спасибо, конечно, за подарок, потому что когда ребенок смотрит телевизор, то он больше воспринимает, чем когда говорят. Задоволені і самі вихователі, адже телевізор – це та річ, якої не вистачало у їхній групі. От лица сотрудников детского сада, от непосредственно коллектива нашей группы «Новой инклюзивной сказки» хотела бы поблагодарить за приятный, очень и необходимый для нас подарок. Это плазменный телевизор, на котором мы сможем детям показывать и мультфильмы, и развивающие игры. Ось так у світлій та затишній групі відтепер будуть навчатися та розвиватися особливі дітки. Адже жодна така дитина не має відчувати себе іншою. І це – головне завдання інклюзивної освітньої програми.